15:30. Жителі двох сусідніх областей – Хмельницької та Тернопільської – починають запалювати свічки в пам'ять про людей, які постраждали від Голодомору. Усе відбувається на мості через річку Збруч. Це місце обрали не випадково, пояснює голова Гуківської об'єднаної територіальної громади Петро Ільницький. Спільно визначили, що буде доцільно провести в цьому році тут, тому що все-таки ця річка також має символ єднання через те, що тут проходив кордон між Російською імперією і Польщею, де і люди, які переживали на території потім вже Радянського Союзу, десь відчули голод, а ті самі українці етнічні, які проживали на стороні Тернопільщини, його не так відчули. Петро Ільницький сам родом із Тернопільської області. Чоловік згадує, про ті часи розповідав дідусь. У них був млин вдома, ніби цей, і хмельничани в ті роки вночі, так, щоб ніхто не бачив, прибігали, щоб десь ту зернинку, якусь, яку вони десь сховали від радянської влади, щоб змолоти, привезти в муку і спекти потім у хліб. Учасниця акції, жителька села Гуків Оксана Ратушняк, про голодівку знає із розповідей своєї бабусі. У нас на цій стороні, в Гукові, сильного голоду не було. В зв'язку з чим? Тому що ми близько біля скали Подільської, скала була тоді під окупацією Польщі. Кілька сімей вона говорила, що вони постраждали. Чому, з другої сторони, чому тут сильного голоду не було? Тому що люди з цієї сторони переправлялися на ту сторону обмінювати товар всякий. Якщо тут хтось шив гарні чоботи, вони брали ці гарні чоботи, перебралися через річку Збруч в скалу Подільську і там обмінювали на продукти. І в той час голоду то не було, але дуже багато молодих хлопців, які переправлялися за продуктами в Скалоподільську, вони загинули від зброї радянських солдат. Від бабусі про голодівку дізнався і Андрій Чокан. Вона розповідала мені таку історію, де їхня мама в ті часи на полі збирала лобуду, із лобуди варила такий собі суп, щоб нагодувати в свій час тих дітей. Додає, чому, на його думку, важливо проводити та відвідувати подібні акції. Цю подію взагалі треба пам'ятати від самого народження до самого, скажімо, нашого земного життя. Тому що якщо ми не будемо пам'ятати про ті події, то ми втратимо ту пам'ять і забудемо ті душі, які невинно постраждали від того режиму, який панував на той час. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.